Привіт, з вами перший тест, програма, яка любить нові машини не менше, ніж ви. І ви, мабуть, знаєте, що французи завжди відрізнялися від інших європейських виробників тим, що робили колосальний акцент на дизайн. Але серед французів найефектнішим і найепатажнішим завжди був Citroën. Проте, схоже, що цього разу він переплюнув самого себе. Бо коли на автосалонах кілька років тому вони почали демонструвати концептуальний кактус, я не вірив, що машина в такому вигляді може піти в серію. Прем'єра, яка зібрала навколо себе всіх журналістів. Автомобіль, який привернув увагу тисяч гостей до французького стенду. Що це? Кактус? Це кактус, це un véritable manifeste du nouveau positionnement de la gamme Citroën. C'est la réponse aux attentes des clients d'aujourd'hui. І це неймовірно, але в серію він пішов, і сказати, що він виглядає не так, як усі, це не сказати нічого. Тому сьогодні в першому тесті ми знайомимось з машиною, яка називається як колюча рослина, а виглядає наче конструктор Лего. Без сумніву, найефектнішою деталлю екстер'єру є ось такі гумові накладки Air Bump, які захищають двері кузова від подряпин. Дуже функціональна річ. Французи мріяли про таку багато років, бо ви знаєте, що у Франції дуже популярна контактна парковка, і там машина лишається не подряпаною тільки перших 3 години після виїзду з автосалону. Як кактус захищається за допомогою колючок, так наш кактус захищається за допомогою ось таких накладок Air Bump. В вазі вони йдуть чорного кольору, але за доплату у 920 гривень можна замовити кольорові накладки. Вони можуть бути сірого, пісочного або ж шоколадного кольору. В базі кожного кактуса є ось такі рейлінги з цікавими рожками спереду. І ця машина, як на мене, ефектно виглядає тільки в світлих кольорах, бо на чорному кузові губляться усі ці дизайнерські пластикові елементи. Ось цей позашляховий захист на арках, ось ці блоки під фарами. До речі, тут також є елементи ейрбампа. Ось цей позашляховий захист знизу, таким чином, аби підкреслити індивідуальність, все-таки беріть світлу машину. Металік додатково коштує приблизно 9 тисяч гривень, а за найефектніший білий перламутр доведеться віддати додатково 13 тисяч гривень. Українські імпортери позиціонують кактус як кросовер, хоча в Європі так не вважають. Там він позиціонується як легковий хетчбек. В нього немає повного приводу. Всі машини з передніми ведучими колесами, хіба що в майбутньому з'явиться повноприводний гібрид. І немає навіть систем допомоги їзди на бездоріжжі, які є у Peugeot 3008 чи 2008. Але ми сьогодні обов'язково виїдемо на бездоріжжя, аби з'ясувати, чи здатен кактус пересуватися за межами асфальтованих доріг. Кактус вийшов неймовірно легким. Він приблизно на 200 кіло легший за аналогічний Citroën C4. Дуже багато рішень було застосовано, аби все-таки добитися такої економії. Капот з алюмінію, дуже багато надміцних сплавів в кузові і багато рішень, які дають змогу економити вагу. Одне з цих рішень – це система Magic Wash, яка підводить рідину з бачка омивача одразу до склоочисника, таким чином економлячи рідину навіть взимку. Це дало змогу зменшити бачок майже вдвічі, зекономивши 1,5 кілограми. Але таких рішень багато, і таких кілограмів також дуже багато. На український ринок кактус надходитиме тільки з двома моторами. Базовим буде
бензиновий трициліндровий мотор об'ємом 1,2 літра, 82 кінських сили, який агрегатується тільки з роботизованою коробкою передач на 5 швидкостей. Це простіша версія. Дорожча матиме турбодизель 1.6, 92 сили і також з роботом, але в того робота вже буде 6 передач. Цікаво, що французи наголошують, що кактус буде дешевшим в експлуатації, ніж аналогічні хетчбеки. І я вірю, якщо мова йде, наприклад, про трициліндровий бензиновик, який дешевший в обслуговуванні і який спалює майже стільки ж, скільки й дизель. Кількість чорного пластику на кузові кактуса просто зашкалює, але все створено для того, аби ви могли легко замінити панель, яку подряпали, наприклад. Тому що кожна з цих деталей легко знімається, легко міняється не тільки накладки на багажнику, але й ейрбампи, але й ось ці накладки на колісних арках. Таким чином можна потім легко освіжити вигляд свого авто, просто замінивши певну панель. Базові кактуси взивають у колеса 205-55R16, а ті, які дорожчі, отримують 205-50R17. Цікаво, що кактуси оснащуються ззаду барабанними гальмами, але інженери підкреслюють, що враховуючи невеличку вагу автомобіля, вони легко впораються із динамікою цього авто. Легкосплавні диски для кактуса можна замовити тільки у вигляді опції. А для дешевшої версії можна взяти 205-55R16, а дорожчі комплектації можна оснастити 205-50R17. І ті, і інші за доплату у 9200 гривень. Потрапляючи до салону кактуса, ніби одягаєш улюбленого светра. Дуже затишно, дуже комфортний. І це враження формується в першу чергу за рахунок переднього ряду, який виконано у формі суцільного дивану. Такий міг би прикрашати яку-небудь вітальню. Він так само м'який, що класно, коли сідаєш в першу секунду, але, мабуть, не дуже класно у далекій дорозі, бо буде боліти спина, але насправді це можна перевірити тільки на практиці. Враження ось цього дивану підсилює і ось така дизайнерська підставка під лікоть, також дуже м'яка, так само, як і з цього боку, м'яка накладка на дверях. За 13 тисяч гривень, до речі, можна замовити шкіряний салон, але мені більше до душі саме салон з тканини, тому що він дає ось це відчуття затишку і комфорту. Футуристичний інтер'єр підкреслений тим, що тут немає жодного аналогового приладу. У нас два монітори. Один виконує функцію панелі приладів, інший ось тут 7-дюймовий. А на нього заведено усю інформацію, яку потрібно знати водієві. Про клімат, про стан машини, про музику, налаштування, навігацію, телефонну книжку. Сюди ж, до речі, виводиться і картинка з камери заднього огляду. Щоправда, вона є тільки в дорогих комплектаціях, тому що в дешевших за неї треба доплачувати 9200 гривень, і якраз в нашій версії цієї функції, на жаль, немає. Найбільше ж власників кактуса, я думаю, вразить ось цей блок керування роботизованою трансмісією. Маємо три величезних кнопки. Ось тут, зручно керувати, вони на такому спеціальному виступі. Не менш ефектно виглядає і важіль стоянкового гальма. Він також вражає своєю футуристичністю, як і весь кокпіт. Перші сліди економії видно по тому, що, наприклад, у кактуса кермо регулюється тільки за кутом нахилу, глибина не регулюється. В нас на кермі є пелюстки перемикання передач. Це зручно, тому що у робота немає спортивного режиму. В салоні 6 подушок. Якщо водія, вона зрозуміла ось тут, то у пасажира подушку безпеки перенесли на стелю, таким чином звільнивши багато місця для колосальних розмірів бардачка.
кактус просто не фаршировано дизайнерськими рішеннями. Погляньте хоча б на ось цю ручку закривання дверей. Її виготовлено зі штучної шкіри, але як класно оформлено. У кактуса чимало обладнання, в базі вже є підігрів передніх крісел, можна регулювати три рівні нагрівання. У кактуса чимало опцій, які можна замовити за додаткову оплату. І однією з найефектніших, на мій погляд, звичайно, є величезний панорамний скляний дах, але й не дешевий, буде коштувати приблизно 13 тисяч. На задньому ряду також відчуття затишку і комфорту. На перший погляд дуже широкими здаються спинки передніх крісел, але це насправді не так, вони не ширші, ніж зазвичай, просто такий дизайн. А от місця я би все-таки, може, хотів би і більше, враховуючи, що крісло спереду відрегульовано під мене. Але кайф в тому, що під кріслом залишається дуже багато місця, навіть для великого взуття, навіть коли крісло максимально опущено донизу, тому що якщо його підняти, то можна залізти під нього навіть у величезних чоботях, я думаю, без жодних проблем. Подобається мені те, що сидіти тут зручно, форма крісла адекватна, але третьому пасажиру посередині буде заважати ось цей трансмісійний тунель, який не дає змоги класно, зручно поставити ноги. Французи боролися за кожен кілограм економії ваги. І через це, наприклад, зробили спинку другого ряду суцільною, а не роздільною. Кажуть, що це рішення дало змогу зекономити аж 6 кілограмів, але при цьому трошки постраждала трансформація салону, хоча з іншого боку, наскільки часто ми користуємося ось таким. Не менш оригінальні задні двері, а знову ж таки, заради економії ваги відмовилися від склопідйомників. Скло тут можна відчинити за рахунок ось такої системи, яку ви частіше, мабуть, бачили в купе. Ось так трошки можна його відчинити і ось так зачинити. Але завдяки цьому рішенню з'явилася можливість зробити величезну кишеню ось тут. Вона ж виконує роль ручки. І величезний бокс для пляшок в нижній частині. Такого ви не побачите в жодному іншому хетчбеці. І, як на мене, головний недолік заднього ряду – це те, що високим пасажирам буде не дуже зручно сидіти, бо вони будуть дуже близько діставати головою до задньої стійки, що не дуже зручно не тільки в далекій дорозі, але й під час коротких подорожей. В багажник кактуса влазить 348 літрів. Це на 60 літрів менше, ніж у хетчбека C4. Якщо скласти спинки, то влізе 1170 літрів, але мені, наприклад, не дуже подобається ось цей колосальних розмірів величезний поріг. Якщо потрібно перевезти щось масивне, наприклад, холодильник, то ось ця штука буде заважати. А так, з точки зору практичності маленького майже кросовера, все окей. В підпіллі розташовано повноцінне запасне колесо. Щоправда, якщо нашу машину взуто у 205-55R16, то запаска тільки 185-65R15, тобто не зовсім те, що нам потрібно. Але це однозначно краще, ніж докатка чи ремкомплект. У нас в руках кактус із мотором 1,2 літра, 3 циліндри, 82 кінських сили. Найголовнішим моїм побоюванням було те, що йому не вистачатиме потужності. Не просто не вистачатиме, а катастрофічно не вистачатиме. Але насправді далися в знаки два фактори, які дуже позитивно вплинули на динаміку. В цифрах вона не вражає. 15 секунд до сотні, і це через те, що ми маємо роботизовану трансмісію, яка трошки втрачає на розгоні. Але машина дуже легенька, 1050 кілограмів. Це для цього класу, ну, просто ніщо. При цьому сам по собі мотор дуже непоганий. В нього тільки 118 номів обертального моменту, але максимальна тяга досягається на потужності 2750 обертів. Це наче у дизеля, дуже рано. І таким чином він легко витягує з середніх обертів. І особливо, якщо ти починаєш його крутити,
Він здається жвавішим, ніж будь-який атмосферний мотор з об'ємом 1,2. Може, дійсно, він не такий жвавий, як мотори з турбінами, але для щоденного використання його вистачає з головою. Ще раз підкреслюю, він дуже любить оберти, дуже жваво набирає швидкість, і його можна порівнювати з якими-небудь, не дуже молодими 1,4. Абсолютно адекватний мотор, який виявився кращим, ніж я очікував. Звичайно, мінус – це робот. В певних ситуаціях він не любить їздити повільно, смикається, відчуваються вібрації, але насправді з нього витиснули все, що можна було витиснути з цієї технології, бо в більшості ситуацій він сприймається дуже адекватно. Не таким, може, повільним і не таким задумливим, як його попередники з Citroen, але насправді, ще раз кажу, для людини, яка хоче альтернативу в механіці, це дуже непоганий варіант. Дуже швидко підтинає передача, особливо коли ти починаєш уповільнюватися, він так тин-тин-тин-тин-тин, швиденько, наче автомат, переходить на нижчі передачі, і в цьому сенсі мені подобається. Підвізка кактуса комфортніша, ніж, наприклад, в інших Citroenах, але вона все одно далека від тієї ідеальної ходової, яка, наприклад, є у Peugeot 2008, тому що та підвізка ковтає абсолютно все. Тут все-таки є певні непідрисорені маси, є вібрації на нерівній дорозі і хотілося б трошки більше комфорту. Або треба ставити вищу гуму, або погратися з амортизаторами, або ж, не знаю, їздити трошки повільніше. Це насправді недоліки трансмісії, роботизованої з одним щепленням, нікуди не зникли. Він інколи смикається, відкочується назад, особливо коли ти ось перетримав машину на схилі більше 2 секунд, чи там граєшся з педалями, тому що зазвичай, коли ти відпускаєш гальма, машина ще 2 секунди тримається за допомогою цієї системи, яка тримає на схилі, таким чином в тебе є час, аби сміло рушити вперед. Коли ти дуже серйозно граєшся, дуже багато трафіку, чи, наприклад, ти по сантиметру посуваєшся вперед, відчувається, що машина відкочується назад. Не дуже приємні враження, особливо, коли все це спрацьовує в комбінації з системою старт-стоп, яка в непотрібну мить глушить мотор. Але до цього можна звикнути, тим паче, що ти знаєш, заради чого ти звикаєш. Тому що витрата пального дійсно мізерна, можна порівнювати з дизелем. Як я вже казав, 6,5 літрів виходить в мене в змішаному циклі, і це дуже-дуже класно. Тим паче, що цю машину можна і треба заправляти 92-м бензином. Ні в якому разі не 95-м плюс, не 98-м, тому що ми якось спробували на цій Елізе це зробити і спалили каталізатор. Таким чином, треба розуміти, що цю машину створювали саме для 92-го бензину. Альтернативою для бензиновика 1.2 виявляється турбодизель 1.6, 92 кінських сили, в нього значно більше тяги. Аж 230 номів з позначки 1750, культивований, один з найкультивованіших дизелів у світі. Класний мотор, який шикарно пасує до цього авто, але теж тільки із роботизованою коробкою передач. Щоправда, якщо у бензиновика робот на 5 швидкостей, то у турбодизеля робот вже на 6 передач. Він там сприймається легшим, тому що дуже багато його недоліків нівелює саме великий запас тяги. І таким чином я би радив з точки зору їзди все-таки дизель. Але він мінімум на 60 тисяч гривень дорожчий. Тому треба розуміти, чи потрібен вам насправді дизель, чи потрібна вам ця динаміка. Бо щоб купувати дизель, щоб бути власником дизеля, треба наїжджати мінімум 30 тисяч кілометрів на рік. Тоді ось ця різниця в ціні, вона виправдовується. Інакше все-таки краще брати ось такий 1.2 із роботом. Я жалкую, що немає кактусів на нашому ринку із механічною коробкою передач. Так, я розумію, що маркетологи наголошували на тому, що ніхто не буде брати таку стильну дизайнерську машину із механікою. Тому на фоні того, що немає автомата, замовляли виключно версії із роботом. Але знову ж таки,
Скажу, що якщо звикнути до робота, то це абсолютно прийнятна трансмісія. Кактус з мотором 1.2 спалює 5 літрів пального у міському режимі. Так написано в технічних характеристиках. В реаліях виходить трошки більше, 6-6,5 літрів, але це теж дуже небагато. Не в останню чергу. Так мало спалює завдяки дуже нав'язливій роботі системи старт-стоп, яка глушить мотор за найменшого уповільнення. Тільки на скинули газ і торкнулися гальм, він одразу заглох. Кайф в тому, що дуже швидко заводиться і майже не набридає. Якщо набридає, можна примусово вимкнути, просто натиснувши кнопку. А з точки зору акустики відчувається, що сітеренівці все-таки намагалися трошки зекономити. Так, машина не напружує якимись шумами, але я добре чую, як через ущільнювачі просочується шум аеродинаміки, шум від коліс, і в цьому сенсі я знаю, що французи вміють робити значно краще. Хоча, з іншого боку, враховуючи ту економію, про яку постійно кажуть французи, авто вийшло дуже гармонійним. Трициліндровий мотор звучить, як на мене, навіть прикольніше, ніж дизель, тому що цей непарний звук роботи мотора, він дещо навіть провокує на якийсь динамічний стиль їзди. І ще раз підкреслю, наша машина з мотором 1.2 справляє значно краще враження, ніж можна сподіватися на це, просто заглядаючи у технічні характеристики. Треба поїздити на кактусі і потім вже приймати рішення. І наостанок, ось цей хуліганський дизайн провокує на хуліганський стиль їзди. За кермом кактуса, незважаючи на 1.2, не страшно їздити швидко. Ну, виходить це рідко, тому що треба ще спочатку набрати потрібну швидкість, але 1.2 легко, крутиться легко, набирає темп, може повільніше, ніж інші, але за кермом не здається, що він якийсь неповноцінний автомобіль. При цьому він слухняний. Може, кермо і не занадто гостре, не занадто точне, але воно легеньке і дає тобі можливість правильно контролювати машину. Може, це не спорткар і не гарячий хетчбек, і кермо не таке точне, але він дає тобі можливість контролювати машину, не навантажує ось цим зворотнім зв'язком. І ще раз підкреслю, якщо потрібно кудись швидко доїхати, то за кермом кактуса це можна легко зробити. Бездоріжжя, особливо в підступних пісках, їхати дуже непросто, адже дозувати тягу майже не виходить, бо в щеплення є тільки режим вкл і викл. Тобто ти не розумієш, де почнеш буксувати, і більше того, ти не можеш контролювати процес передавання тяги на передні колеса. Як на мене, Citroen Cactus – це не кросовер. Він просто дуже хоче бути схожим на кросовер, але якраз це те, що потрібно жителям сучасного мегаполіса, які не хочуть мати повний привод, їм не потрібен кліренс, їм тільки дуже потрібна ефектна зовнішність. Якраз цього у Citroen дуже багато, а він може легко переплюнути будь-який хетчбек, бо епатажу тут аж зашкалює. Але насправді іграшка не така вже й дешева. Базовий кактус з мотором 1.2 коштує 465 тисяч гривень. Щоправда, сьогодні діють спеціальні ціни, акція, яка дає можливість купити авто майже на 60 тисяч гривень дешевше. А топові версії ще дорожчі, бо дизельний кактус у виконанні Shine тягне на 550 тисяч гривень, і його ціна колиться не менше, ніж голки у справжнього кактуса. Отож, якщо вам набрид вигляд сучасних кросоверів і легковиків, кактус – саме те, що вам потрібно. Не забувайте, що ви дивилися перший тест. Ми випробуємо для вас тільки найкращі машини. Побачимось наступного разу.